Вітаю в прямому ефірі. Тема дня. Я Федір Бондар. Сьогодні гостя нашої студії Віра Марущак, голова Миколаївської обласної організації Національної спілки письменників України. Вибачайте, трошки із гаджетами перестаралися. До речі, гаджети будуть однією з основних тем сьогоднішньої нашої розмови. Сьогодні поговоримо про дитячу книжку. Про місце і значення дитячої книжки у сучасному світі, в суспільстві, в Миколаєві, на Миколаївщині, в Україні взагалі, можливо. Саме тому сьогодні у нас дитяча письменниця, хоча, як в принципі ми вже визначили, не лише дитяча, пише пані Віра і для більш дорослого читача, але саме як дитячу письменницю ми сьогодні її запросили. Ваші дзвіночки із запитаннями, побажаннями ми готові приймати за телефоном студії 47 74 72. Будь ласка, телефонуйте, якщо є запитання, побажання з приводу місця дитячої книжки, української дитячої книжки у сьогоднішньому суспільстві нашому. Отже, ну, в принципі, основне запитання. Які шанси у книжки? У дитячої, зрозуміло, книжки поборотися із гаджетами, з телефонами, планшетами, комп'ютерами. А як ви вважаєте, чи потрібно боротися? Не знаю, скажіть. Ну от я теж роздумую над цим питанням і вважаю, що не дуже потрібно боротися з цим, тому що якщо дитина читає, то нехай вона читає. Або це буде друкована книжка, або це буде електронна книжка. Головна наша мета, щоб все-таки дитина читала. Нехай читає. Тобто, нехай читає в електронному вигляді, зрозуміло. Але ми з вами точно знаємо, що якщо є вибір почитати якусь книжку на тому ж таки планшеті, або зіграти в якусь гру. То краще зіграють. Звісно. Краще зіграють. Гаразд, нехай навіть у гаджеті, нехай навіть у планшеті, але як саме зацікавити читати, а не гратися, чи дивитися просто якісь ролики? Ну, а ви знаєте, шанси? Ось зовсім нещодавно я була на уроці в першій українській гімназії, до речі, я там сама викладаю, і вчитель української мови літератури провела дуже цікавий урок. Вона дуже зацікавила дітей. Навіть у мене на сторінці, в Фейсбуці є, і трішечки я розповідаю про це. Тобто вона взяла уривочки з казочки, розставила всі ці уривочки в різній послідовності. Але якщо дитина не прочитала цієї казки, то вона поставила завдання розставити всі речення так, як вони повинні бути у цій казочці. Угу. Тобто оце один із прийомів. А ще багато дуже таких прийомів можна застосувати для того, щоб справді примусити дитину читати. Дуже великий такий, дуже великий вплив на дітей в те, що йде зустрічі. Відбуваються зустрічі з письменниками. Я можу сказати відверто і можу сказати точно, що дуже багато наших письменників це роблять. Роблять не тільки у місті, тому що охоплюють багато шкіл на запрошення наших вчителів, людей, які зацікавлені в тому, бібліотекарів, для того, щоб познайомити з письменником. Настільки діти здивовані, що запрошують письменника, що часом бігають і запитують у вчителя, а справді прийде живий письменник. Угу. Навіть і такі запитання ставлять діти. І оце дуже багато, ну, великий поштовх для того, щоб діти почали читати. Адже вони бачать самого письменника, спілкуються, ставлять йому запитання. І часом не вірять, що письменник може приїхати, або прийти до них у школу. Наприклад, з одних таких прикладів можна навести зовсім нещодавно. Обласна бібліотека Лягіна таким десантом виїхала у Веселеново, і там відбувалася зустріч. Туди поїхала Людмила Чижова. До речі, якщо говорити про цю письменницю, то вона десь більше 20 років вже член спілки письменників України. І з 30 її книжок, 15 українською мовою і саме дитячі. Так що ось такі зустрічі відбуваються. Дуже багато. Ну, от ви сказали, що дуже цікавить дітей взагалі сам факт того, що живий письменник. Так? Так.
я можу аналогію провести для них, це як якийсь там суперблогер, може, на тому самому інтернеті, так? В принципі, живий письменник, той, хто щось таке написав, але кого вони ще не бачили. Ви, спілкуючись з дітьми, оцей інтерес, він в чому проявляється, в принципі? От живого письменника вони побачили, і що? Про що вони у вас запитують? Про написання чи про сюжети? Дуже багато запитань ставлять. Я будую таким чином зустріч для того, щоб трішечки їм почитати, трішечки розповісти. І залишаю час для того, щоб вони могли поставити свої запитання. І от коли вони ставлять запитання, мене навіть дивує, ви знаєте, настільки дивує, що настільки глибоко діти розуміють літературу, як вони можуть поставити запитання, що навіть часом можуть тебе, поставити тебе в якесь таке положення, що ти навіть задумуєшся, або навіть сам не думав про свій твір так, як думають діти. І вони ставлять ці запитання. Наприклад, одне з останніх таких зустрічей, яка відбувалася в обласній бібліотеці Гмирьова, ми просто сіли, таке коло зробили. Дітки були із села Миколаївського району. Я була здивована їхньою цікавістю, як пишеться, і де беруться герої, і як я будую свої оповідання, на що я звертаю увагу. Тобто дуже багато ось таких глибоких запитань були, небайдужі. Оці очі я бачила небайдужих дітей. І мені було дуже цікаво з ними спілкуватися, відповідати на всі їх запитання. А от як би ви самі могли оцінити, охарактеризувати, наскільки ваші твори, і казків в тому числі, наскільки вони близькі до реальності? Чи можна сказати, що вони дійсно переплітаються із реальним світом, чомусь, можливо, намагаєтесь навчити? Я так розумію, звичайно, це тільки форма? Звичайно, намагаються навчити. І якщо говорити ось про цю книжку «Вибрики діда Яга», це я написала, вона для мене нова. Дуже добре ілюстрована книжка, і я тут в кожному розділі намагаюся, звичайно, навчати. Наприклад, якщо брати перший розділ цієї казки. Уточнимо, як я дізнався сам перед ефіром, тільки що йдеться про діда, якого звати Яг. Так. Тобто баба Яга і дід Яг. Це чоловік. У баби Яги з'явився чоловік, нарешті. Так. Що ж, вона сама та сама. Ось на вашими стараннями, так. Да. Ось вам нате діда я. Наприклад, тут йдеться в першому розділі, я говорю і про те, що краще не сидіти за гаджетами і з комп'ютерами, а краще проводити час десь на природі. І баба Яга тут виступає як така прогресивна бабушка, яка вона каже, що краще... Закликає до себе в гості. Закликає в гості, в ліс, на природу. Так, і ще говориться про те, що ми зараз вживаємо, не ми, і діти, і дорослі всі вживають дуже погані слова. Так ось саме тут такий повчальний момент, щоб діти не вживали, щоб вони знаходили хороші слова, щоб могли спілкуватися. Тобто казки носять повчальний такий характер. А якщо зробити акцент саме на українській дитячій книжці, мені хотілося б акцентувати трошки увагу саме на тому. Ми, коли сьогодні лише проанонсували сьогоднішню програму, надійшло таке навіть не запитання, а просто констатація від одного з тих, хто дивиться і читає нас на Фейсбуці, від Олександра Левицького. Там запитання, в принципі, це скоріше реакція на запитання, чи може книжка українська побороти, взагалі книжка побороти гаджети. Він відповів, зараз куди більш нагальна проблема – знайти дитячу книжку рідною мовою. Враження, що у нас тут Московія. Зрозуміло, йдеться про те, що російською мовою набагато простіше знайти книжку. І в цьому відношенні, на тих самих зустрічах з читачами, чи відчуваєте ви інтерес саме до української книжки? В принципі, з дітей все починається. Так, з дітей все починається, це однозначно. Говорити про українську книжку потрібно,
необхідно, і вона є, але цього пана Левицького запрошую, нехай прийде до нас в сілку письменників, я покажу йому українські книжки, які є. І я тут дуже вони рада, є, вони доступні. Вони є, але тут проблема ось у чому. Ну, наприклад, видали ось цю книжку. Ця книжка вже можна навіть в інтернеті набрати пригоди Нюмочки, і вона висвітиться, тобто можна почитати її, вона там із малюночками, і все, можна ознайомитися з нею. А якщо, наприклад, друковано, то в більшості своїй це треба робити з рук самого автора. Чому? Зараз я поясню. Тому що якщо за державний кошт видається, то автору видається всього 100 штук для того, щоб це його гонорар. Тобто він або роздарує, або продасть, це вже його воля. Але якщо продавати, я, наприклад, за свій рахунок видавала не одну книжку, і якщо її видавати, продавати через магазин, то ті гроші, які ти потратив, тоді вони не повернуться. В магазині там дуже багато великі податки, і тому не вигідно авторові. Угу. Ось така картина. А українські автори є. Це і Ольга Славна, якщо говорити про членів спілки письменників. Це і зараз ми прийняли до нашої спілки Тетяна Свірська. Теж пише українською мовою. У неї вже дві книжечки є українською мовою вийшли. Цікаві, і вона продовжує працювати на цій царині. І вже в неї там третя книжка готується. Дві книжки Інеси Зав'ялової були визнані кращими книжками року, теж дитячі казочки і теж українською мовою. Тобто є українські книжки, їх потрібно шукати і в нашому місці. От щодо, ви згадали про проблеми реалізації, я так розумію, що надрукувати так само проблематично, і це впродовж допису від нашого глядача. Я гадаю, що коли наш північно-східний сусід має ресурси і бажання, гроші на експансію культурну, тобто видавати книжки і дешевше, і в дуже великому обсязі, наша держава якось поки що навіть на те, щоб забезпечити мінімум хоча б власного видавництва, не намагається чомусь так. Ну, допомогти. Допомогти дуже-дуже слабенько. Це невеличкі кошти, за які можна видати, ну, одну, може, дві книжки за державною програмою. Але я думаю, що авторів у нас набагато більше, і можна їх видавати. І, тобто, давати продукцію ту, що потребує зараз і українська школа, і взагалі школи. Тому що зараз звертають увагу і члени комісії, які, через які проходять всі книжки, вони звертають увагу на те, що замовляє бібліотека. А бібліотека зараз замовляє саме книжки для юнацтва, для дітей. І такі автори у нас є. До речі, ваші книжки, вони потрапляють здебільшого у бібліотеки, ну, у відкриті бібліотеки, я маю на увазі, для юнацтва, для дітей, чи є і по вишах, по школах? По вишах немає, по школах є. Хіба що для педагогів, мабуть. Для педагогів. А педагоги знайомляться, вони все знають. Тому що там, якщо говорити про наших науковців, то вони писали там і наукові статті. Я маю на увазі Людмилу Васильівну Старовойт, яка писала про мене, писала Поліна Водяна також. Ну, тобто науковці цікавляться літературою, вони знають її, вивчають, знають письменників. Тобто вони можуть розповісти про цих письменників, про наших, особливо література рідного краю мається на увазі. Якщо говорити про шкільні бібліотеки, туди йдуть ці книжки, які саме ось тут ви бачите, ось такий значок. Це означає, що видано за державний кошт. І ці книжки, 900 екземплярів, вони йдуть до бібліотеки. Це є поповненням наших бібліотек. А 100, як я вже сказала, видається авторові на руки. Ви відносно недавно очолили обласну організацію спілки письменників, Національної спілки письменників України. А наскільки це сьогодні, ну,
якщо можна колективом назвати, от, приблизно, скільки там членів, учасників, чи більше, чи менше? У нас на сьогодні 22 члени. Є ще подали заяви, так що розширюється. Я думаю, що буде розширюватися спілка, тому що це люди об'єднані одними інтересами, однією цікавістю. Тобто ми зацікавлені всі в тому, щоб якісна література виходила і щоб вона доходила до нашого читача. Якісь вимоги особливі до учасника? Він має бути надрукований чи як? Обов'язково. Це є статут. У нас є статут. Відповідно до статуту потрібно мати дві книжки, потрібно мати рецензії, рекомендації. А тут перший етап відбувається на місцевому рівні, а вже Київ вирішує остаточно. Так що у нас тут немає остаточного рішення. Це рішення за Києвом. А дитячих письменників або тих, хто принаймні так само пише і дитячі книжки, скільки у нас? Дитячі. В'ячеслав Качурін, який написав 7 книжечок для дітей. Одна з них побувала у космосі. А це сталося таким чином, що наш космонавт взяв її туди. Це відбувалося в ті часи, коли діти дуже захоплювалися космосом, коли це була одна з найпрестижніших професій для наших дітей. Вони там були взагалі романтичними настільки. Так ось Слава Качурін написав такі книжки. І одна з них була там у космосі, а потім привезли йому цю книжку. І він як дуже таку реліквію тримає в себе вдома. Значить, це Чижова Людмила, це Ольга Славна, яка написала також уже, здається, 5 книжок дитячих, дуже хороша автор, її люблять, її знають, її запрошують в бібліотеки, ну так само, як і інших письменників. Це, як я вже сказала, Тетяна Свірська, новесенька у нас письменниця, але вже заявила про себе досить таки гучно, потужно, і це нас радує. Ну, Інеса Зав'ялова, як я вже сказала, вже має 2 книжки за результатами «Краща миколаївська книга», у неї теж вийшли дитячі книжки. Ну, а в мене вже стільки книжок. Десь я бачив 10. Та їх 10, то всіх, дитячих десь 4 чи 5. Але окрім оцього, того, що в мене тут зараз є, що я вам показувала вибрики Діда Яга, ще один рукопис, знову ж таки, дитячих казок. Вже накопичилося, але поки що не реалізовано, тому що для цього або потрібні гроші, або потрібно знову ж таки подавати на зараз на розгляді. Ось ця книжка знаходиться. Гроші. Скрізь гроші. На дітей не потрібно їх жаліти, незважаючи на те, що я пройшлася з цією книжкою і по нашим депутатам просила, щоб допомогли видати не для мене, а для діточок. Але поки що побачимо, як буде вирішена ця доля. Дитяча книжка, ну взагалі писати для дітей, це, мабуть, ну я не сумніваюся, це особлива відповідальність, так? І тут, можливо, треба бути більш таким десь виважливим і обережним у формулюваннях, у сюжетній лінії. Наскільки це дійсно серйозно і чи доводиться це триматися так? Дуже серйозно, тому що дитяча книжка, вона повинна вести за собою. Десь я читала, що психологи сказали про те, що якщо дитина прочитала до 7 років, або їй прочитали, що вона поклала собі в душу, з тим вона йде по життю. Тобто це і доброта, це взаємини, це любов до ближнього, любов до природи, любов до тваринок. Тобто все в сукупності, найкращі риси людські, вони повинні бути в цих казочках. І через казочку впливати на душу, на свідомість. А якщо говорити про дитячу літературу, то вона є такою сукупною частиною всієї великої художньої літератури.
і виконую, звичайно, свою роль. Роль виховання дитини, самого дитинства. Треба бути і педагогом, і психологом, крім того, що філолог від початку, мабуть. І це потрібно, тому що так інакше просто не напишеш книжку і не напишеш казку. Це справді дуже відповідально для кожного письменника. Але на письменника не вчать. Скільки я розумію. Ну, десь є, колись були інститути, але я їх не закінчувала. Так само, як не закінчувала. Ну, з усіх, мабуть, письменників, які тут у нас в Миколаєві працювали, жили, Емілій Январьов закінчив Московський інститут літератури, літературний інститут. Це вже точно я знаю, тому що я працювала в той час в ленінському племені. Він часто приходив до своєї дружини, до Людмили. І ми з ним зустрічалися і говорили. Тоді він показував мені свої книжечки, які виходили. На той час було це велике диво. І для мене було таке щастя, що я, сільська дівчина, знайома з письменником. Це було, Федоре, таке щастя, що я передати не можу. Ну, ось таке. А потім познайомилася з Славою Качуріним, теж з письменником, поетом. Так що це була якась така школа. Школа знайомства з такими людьми, які впливали на тебе і на твою свідомість. І теж хотілося щось робити, ось таке хороше. Ви можете в темах своїх книжок дитячих виокремити якісь от напрями основні, от саме на таку тему хочеться писати, ну, чи це стосунки, чи це природа, чи це що? Там в мене все є. Там і стосунки, і природа, і тваринки, і взаємини, там не можна щось. Немає якоїсь такої окремого такого мікросвіту, який хочеться постійно розвивати? У мене вийшло як? Якщо говорити ось про пригоди Нюмочки, як вони вийшли? Зовсім випадково я побачила подаруночок. Який подаруночок? Це було новорічний подаруночок, а в ньому була дірочка. Я запитала, чому там дірочка у цьому подаруночку. Мені сказали, мишка проїла. А в мене такі очі чомусь здорові стали. Я дивилася на тих людей, які мені це сказали. Я кажу, як? Миші їдять цукерки? Та не може цього бути. Та віру, вони їх люблять. І ось з цього, здавалось би, ну, такого елементарного, якісь елементарні речі. І в мене виникла казочка. І вона вже в мене жила. Потім я розповіла своєму знайомому, досить таки дорослій людині. Ми з ним йшли по вулиці, я йому цю історію розповідала. А потім забула, щось там відволіклася. А він каже, а що було далі? А я кажу, ти про що? А він каже, як про що? Про казку. А мені настільки це стало здивувало це мене. Думаю, Боже мій, такий мужчина, і йому цікаво, що було в цій казці далі. Ну, і я викладаю в першій українській гімназії імені Миколи Аркаса. Прийшла на урок, провела урок, і в кінці прочитала перший розділ, як виявилося. Я не встигла дочитати. В якому класі? А десь це був чи 8 клас, чи 9, ну, тобто вже дорослі, ви розумієте? Річ у тому, що казка, вона цікава не тільки дітям. Ми говоримо дитяча казка, але вона дуже цікава дорослим. Я зараз теж розкажу якусь історію цікаву. Так ось, коли я не встигла ще дочитати до кінця, а мене вже питають, Віру Іванівну, а що далі було? Ну, якщо щось далі цікаво, то... А я так закінчила, можна поставити крапку, а можна продовжити. Ну, і я продовжила. І виявилося, що це вже кілька було розділів. А потім ще дописала такі маленькі, невеличкі казочки. І так вийшла ось ця перша збірка. Така солідна, цікава. Вона мені дуже подобається. Тому що я про таку червону, яскраву, я мріяла, і коли мені приніс Шамрай, це перший екземпляр, я його побачила, у мене виступили сльози, тому що це була найзаповітніша мрія, вона здійснилася. Так ось про казки.
Коли казки для дорослих. Казки... У нас 5 хвилин залишається, ще буде пара запитань. Казки для дорослих. Для дорослих. Так ось, теж була зустріч, і це були студенти, студенти будівельного коледжу. І коли я їм сказала, що в мене є оповідання і казки, що вам подобається? А вони мені сказали казки. І я їм читала десь більше години, вже в мене горло сіло, а вони ще не розходяться. Сидять і чекають. А я кажу, хлопці, вам же ви говорили, що вам там кудись уже йти треба. А вони сиділи і слухали. Тобто, розумієте, ось для дорослих теж виявляється, що... А колись редактор, ну ви не пам'ятаєте, тому що ви не газетяри, а я ж уже в цій сфері дуже давно. Так ось був Самойленко Анатолій Іванович, редактор «Південної правди», «Южної правди». Так коли йому було 60 років, в нього брали інтерв'ю, його запитали, Анатолій Іванович, що ви любите читати? А він каже, казки. Ось вам, будь ласка. Так що дорослі теж захоплюються. Якщо є бажання, дві хвилинки, хвилинку-дві можете прочитати якийсь фрагмент, може сподобається і нашим глядачам, і дорослим, і малим. І дорослим, і малим. Ну я, мабуть, не встигну. Фрагментик. Фрагментик. Ну так, давайте я ось так, починається стрімко. З лісової хащі вискочив мотоцикл і загальмував на лісовій галявині перед хатинкою на курячих ніжках. Дружинонько, погукав дід як свою половинку. «Приймай подарунок! Що ти там привіз?» – зазирнула у маленьке віконце Баба Яга. «Шайтан коробку, яка сама розмовляє і таке показує!» «Що там за дива?» – пошкандибала бабуся до свого сивого чоловіка, у якого чи то від швидкості, чи від вихлопної труби аж пар пішов за коміра широкої куфайки. «Такі, що ми з тобою весь світ підкоримо!» Вдоволено потирав долонями дід Ях і поставив перед бабусею коробку. «Будеш чарувати, ворожити, людей у блуд заводити!» «І чути такого не чула, і бачити не бачила, щоб за допомогою якоїсь коробки можна було світ підкорити! Де ти такого нахопався?» Попрямувала до хати бабусі. «Ось, дивись!» – дід Як включив монітор, і в хатинці на курячих ніжках одразу посвітлішало, немов від 100 світлячків. Ну і так далі. Звідки взявся дід Як? Півхвилинки. Дід Як? Десь знайшовся? Десь знайшовся. У мене були розмови з людиною, яка теж пише і теж така цікава людина. І він колись сказав, що батько в дитинстві розповідав йому і сестричці казку і говорив, видумав оцього діда Яга. А я в цього вже діда Яга втілила в життя, так би мовити. Тобто це не лежить мені, це належить тому чоловікові, який мені от таке сказав, а я вже написала про нього, як про героя. Я хочу тут коротенько, так би мовити, не знаю, рецензія, не рецензія свого роду. Слово про автора. Так, про автора, і про казку. Від вашого попередника на посаді голови обласної організації Національної спілки письменників, нашого видатного земляка Дмитра Федоровича Кременя. Казка – лагідна колиска дитинства. З неї вийшло все людство. З віку в вік, з покоління в покоління, зоріли зацікавлені дитячі оченята на дивовижний світ, що нас оточує. Читаючи казки, діти пізнають життя, їхні голівки засіваються зернятами добра, сили і мудрості, які, проростаючи, заявлять про себе пізніше, через роки. Саме такий позитивний заряд і повчальність несуть казки миколаївської письменниці Віри Іванівни Марущак Рожкової. Вони приваблюють органічним поєднанням правди і вигадки, високою поезією, служать джерелом мудрості, написані доступною мовою, образно відтворюють ту чи іншу життєву ситуацію. Так про вас написав наш метр. Я вам дякую за сьогоднішню розмову. Нехай вдасться вам, я дуже бажаю, видати цю книжку гідним накладом. Ну і щоб писали нові, втілювали свої
думки і мрії в життя. Дякую. І щоб головне були читачі, вдячні читачі. Я гадаю, що це найголовніше для письменника. Дякую вам за сьогоднішню розмову. Дякую всім, хто був з нами. Побачимось.